Ви дуже експресивно сприйняли інформацію про те, як в жовтні по ТСН показали, як від Януковича Путін попрямував до Азарова. І дівчата один одного перепитують, коментатори ТСН, чи правда, ви теж замітили щось, як вони сказали, підозріле із здоров'ям Путіна? Раптом ви навіть мене поцілували, коли ви відчули і побачили, як синець під оком у Путіна і великий набряк, як сказала кореспондент. Ви знаєте, я голова обласної чи німецької обласної організації партії Християнсько-демократичний союз. І в свій час я входив в штаб Дідух Володимир Іванович. Угу. І в свій час я входив в штаб Чернівецької області, блоку Ющенка. Але після того, коли я побачив, що керівник штабу призначає старих голів колгоспу, людей, які колись крали... Партноменклатуру, так? Да, партноменклатуру, то я до нього звернувся, і ряд партійних керівників звернулися до нього, чому це так. І у нас виник конфлікт. Тоді я звернувся з зверненням до президента, до Ющенка, до покійного Зінченка, до голів, кожна партія до голів своїх партій стосовно того, що не можна так робити і не можна сьогодні так вирішувати питання. Але, значить, ніхто на це не прореагував. Де ми знаходимося? В результаті приїжджає Порошенко, і я знову це піднімаю питання, і вони почали мене шельмувати. Так ви ще знімали? Тоді я після цього я вийшов з штабу і пішов робити банальну операцію на грижу. І весь Майдан я пробув в лікарні і сказав, ця влада буде гіршою владою, ніж те, вона не чує людей. І так і сталося. Коли прийшов до влади Янукович, і я побачив його останні кроки, і останні кроки стосовно підприємців, стосовно політичних діячів, я вам скажу чисто жаргонно, тому що я також керівник, сьогодні якраз 33 роки, як я керівником, а починав я на півночі в Комі СССР, директором республіканської бази громадського харчування, 23 роки. І сьогодні я хочу вас всіх поздоровити з Днем прапора України, а завтра з Днем Незалежності України. І коли я побачив Януковича і його кроки, я чисто вам жаргонно скажу, як керівник, так як у нас на сєвєрі керівники, пацан сказав, пацан зробив. Нехай це буде жаргонно, але це є правда. І мені сьогодні дико дивитися, як шельмували сьогодні Всесвітній конгрес українців шельмували в цьому, в театрі і опери Януковича стосовно того, що затримані Юлія Тимошенко і Луценко. І коли ми сьогодні вийдемо на Хрещатик і бачимо п'єсу Нечуя Левинського «Баба Паласка і Баба Парашка», коли сторонники Януковича і сторонники Юлії там стоять, це дико дивиться. І сьогодні я проїжджав мимо ЦВК, і там Свобода, дико дивиться. Адже всі вони злодії, всі. Ті, хто сьогодні має заводи, фабрики. Не треба докази, так же ж не буде. Я вам розкажу, які докази. Я перший підприємець України. Чому? Тому що коли був указ президента СССР Горбачова, я вийшов силовим методом, залили підвали водою, визвали телебачення, сказали, ми хочемо всі ці підвали, бо вони завжди заливали звільниці і все. І видали тільки наказ про те, щоб відокремити від об'єднання промтовари. І я працював. І ми вийшли на оренду, потім ми стали товариство з обмеженою відповідальністю. І я маю основний пакет акцій, але я не господар. Я тільки звідти одержую сьогодні кошти, тому що син там працює. Я безробітний. Я сьогодні зайнявся політичною громадською роботою. Я президент асамблеї ділових кіл, нічого не одержується, громадська робота. Я помічник, вже десь був помічником, був голови комітету. Тобто ви зрозуміли, наскільки важлива громадська діяльність, правильно? Помічником голови Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю корупцією, а зараз голови підкомітету по кадровому і ресурсному забезпеченню цього комітету Ар'єва. Ар'єва, і я не одержую, а я ще не закінчив. Я хочу сказати, чому я зайнявся цією роботою, адже я бізнесмен і підприємець.
до мене приходив покійний, подивитися, як працює новий підприємець, покійний Чорновіл і нинішній міністр юстиції Лавринович. І показували, і говорили, давайте ми вас в Верховну Раду, давайте ви нам поможіть. Я допомагаю, але я не хочу ніякої політики. Але коли мене рух записав без моєї заяви в перечень депутатів, кандидатів в депутати Чернівецької міської ради, то в 94-му році я став депутатом Чернівецької міської ради. Нас було 27. І тоді став вже цей Федорук. Якщо ви всі знаєте, сьогодні він був імпічмент його об'явлений. Ви можете підійти до свого. В цьому році. І я хотів би сказати, що перший імпічмент в цій державі це робив я. Тому що в 95-му році я зорганізував цих 27 депутатів для імпічменту Федоруку, цьому самому Федоруку. Але однієї людини, однієї не стало, тому що один із наших людей зрадив. Як це сталося? Та сталося це тому, що мені підійшли від Федорука люди і сказали, проголосуй за заступника, щоб я свій віддав голос. А так як рух мене в депутати міської ради, будемо говорити, видвинув. Скільки ще хвилин? Вибачте, ще три хвилини. Закінчиться. Ще три хвилини видвинув, то вибачте за мій русист, тому що я виховувався на півночі і часто на російській мові розмовляв русист. У вас чиста українська мова. І значить, я тоді збирають, це їде в Америку, і мені треба було пусті магазини, пасаж, чотири магазини, пасаж, австрійський пасаж, пустий, закритий. Я кажу, дайте я свій товар, у мене забито товаром. Він каже, ні, я їду в Америку, потім будемо розмовляти. Він поїхав в Америку, я перевірив, за які кошти, за кошти бюджету. Я зібрав вчених, я зібрав журналістів, я зібрав всіх, кого можна, членів виконкому, і трьох депутатів, і прес-конференцію зробив. Зараз ми збиваємо замки, через тиждень ми робимо капремонт, і до приїзду Миколи Трохимовича ми дамо стільки міський бюджет, державний бюджет і це все. І так я, потім було переслідування і все остальне. Але що я вам хотів би сказати, в 98-му році мені не дали пройти вже депутати, і тоді я мені Бог поміг, щоб я став помічником народного депутата Бабича, це до колишнього президента на президента країни, і очолив Всеукраїнське об'єднання християн. Тоді була така партія, яка влилася по тому християнсько-демократичний союз Стритовича. Я став помічником Стритовича. Отака історія.